Холодна військова весна 2022 року не оминула і наш маленький Славутич. У перший день війни рашисти захопили Чорнобильську АЕС, взяли в заручники персонал станції. У Славутичі не стало світла, зник інтернет, з прилавків магазинів зникли продукти. На площах зростали довгі черги за молоком, картоплею, грибами. Кінець березня та початок квітня також були наповнені сумними подіями. Проводи загиблих героїв тероборони міста, які стали на шляху ворога. У квітні почали налагоджуватися зв'язки з Чернігівом та Києвом. Одним з перших відкрився магазин АТБ на Привокзальній площі та Сільпо. Дуже порадував тот факт, що словочани не закрились собі, а як у добрі мирні часи стали виходити на прибирання прибудинкових територій, щоб зустріти святкові весняні дні в чистоті та порядку. Про все це у маленькому фоторепортажі про життя Славутича від члена Союзу фотохудожників України, члена спілки журналістів Вадима Івкіна.